Доброго ранку. Сьогодні у нас у рубриці «Привіт з фронту» знову гості. І для нас величезна честь, що сьогодні з нами боєць 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» Кирило, позивний «Масло». Вітаємо вас у студії. Зараз ви інструктор з бойової підготовки нових бійців «Азова». Шлях, який ви пройшли, фантастичний. 2014 року ви на фронті. З 15-го. Ну, все одно, це було усвідомлене рішення, скільки я розумію, після Майдану. Ви доєдналися до лав Азову і прийшли і звитяги, і складні рішення у вашому житті, тому що це була оборона Маріуполя і наказ покинути територію Азовсталі, і Оленівка, і тепер ви тут, і знову повертаєтеся до лав армії, повернулися до лав армії. Що мотивує? Більш ніж 600 бійців, половина там, або може там якась частина, не знаю, це мої друзі і побратими, з якими ми воювали, служили там до повномасштабного вторгнення, ну і скільки ще загинуло під час маріупольської кампанії, ну оборони Маріуполя, і в принципі по всій лінії фронту, да, от, ну ось це мотивує, це заставляє просто прокинутись кожен ранок і робити цю справу. І йти далі. Ну, для мене так, так. Да. А чим конкретно зараз ви займаєтесь? Ви інструктор, правильно? Зараз ми займаємось підготовкою особового складу для бригади. Угу. І, ну, от, я так розумію, що найбільше зараз на ваші плечі лягає якраз оця перша підготовка рекрутів, відбір рекрутів. Які основні критерії от для людини, яка раніше, наприклад, взагалі ніколи не була дотична до військової справи, чи є якісь обмеження там вікові, ну, фізичні, зрозуміла річ, що нормативи у Азову не прості? Ну, зараз загалом, як би так правильно сказати, вже менше тих, хто хоче йти, більше тих, кого вже мобілізовують. Беремо тих, да, ті, хто мобілізують. От, а ви працюєте із мобілізованими, так? Так, угу. Да, зі всіма. От, і наше зараз основне завдання, основна мета – це навчити їх. Раніше було до повномасштабного вторгнення, ми велику частину відсіювали. Відсіювали через те, що у нас високі стандарти для підготовки, і ми мали таку можливість. Зараз з відсівом трошки стає складніше, тому що він не може звільнитись, якщо в нього немає там якихось медичних показників або там стан справ сім'ї, там, коли це бувають там багатодітні, родина велика, і вони за законом можуть звільнитись. От. А всі інші – це ті, хто будуть служити далі. І вони будуть служити, незважаючи на те, чи хочуть вони того, чи не хочуть, чи можуть, чи не можуть. І нам треба їх підготувати. Тому наше зараз основне завдання, основна мета наша – це ми готуємо особовий склад. Оборона Маріуполя показала просто те, що кожен солдат, кожен боєць, незважаючи на те, на якій посаді він знаходиться, він першочергово – це піхотинець. Як от в ситуації з скілами, які, можливо, були до військові, да? Скажімо, там хтось хороший програміст, хтось хороший вже був, наприклад, оператором дрону, але цивільним. Чи враховуєте ви ці критерії, і чи людина потім може посісти от саме таку посаду? Безумовно, безумовно враховуємо, і досить багато ми набрали різних спеціалістів за різними напрямками, саме через такі от моменти ми проводимо з ними співбесіди. Ким був в цивільному житті? Я вмію там те-те-те-те-те. Але ще, ну, треба мати на увазі, і от для слухачів, да, щоб вони не думали, от я знімав, ну, умовно, весілля дронами, да, от все, там, піду на FPV. Може на FPV не бути запиту. У підрозділа просто може його не бути. І тому, а буде запит на танкісти, артилеристи, там, піхоту, інженерно-саперні підрозділи. Це вже вирішує управління бригади. Управління бригади, управління підрозділів. Ну, це правильно, тому що тоді всі, ну, знаєте, зараз ми там збираємо на армію дронів. Ну, от у нас скоро так фактично може бути просто армія дронів, да, там, і всі будуть літати, а воювати, ну, на першій лінії в окопах, ну, хто да. тоді буде.
Ну, це от так, якщо... Тобто, ну, в будь-якому разі, навіть якщо там умовний оператор дронів, він все одно буде вміти воювати як піхотинець. Тобто, в будь-якому разі ви будете варіанті навчатися. Тому що початково це так, ми вчимося основам, та потім вже... Як система працює от на Заході, да, в Америці? Неважливо взагалі, хто ти, чи ти кухар, чи ти зв'язківець, чи ти там ще умовно хтось. Ти маєш вміти стріляти, накладати турнікет, передати правильну інформацію в радіоефір, не заблукати в трьох соснах, ну і так далі. Тобто, да, ти маєш мати базові навички бойової підготовки простого піхотинця. У мене таке інтимне запитання. Якщо б це були там ваші близькі друзі, які б слова ви їм сказали, коли мотивували йти саме в Азов? От чому саме в Азов? От близькій людині. Ну, та навіть якщо не близьким, я, по-перше, ну, я не хочу, щоб це прозвучало якось там, що хтось там поганий, хтось хороший, але просто от, як є в нашому підрозділі, як є в Азові, це командири, які цінують особовий склад. Ну, загалом, якщо ми так беремо, то і від цього далі похідним іде всі інші питання, які можуть бути. Це і забезпечення, це і умови, це і відносини в підрозділі. Ну, і ще одним таким фактором важливим є це мотивація бійців, які приходять служити. Навіть я вам скажу більше, що ті, хто приходить служити мобілізовані, в яких там, ну, не достатньо багато бажання є, але вони потрапляють в підрозділ, потрапляють в колектив, вони розуміють, що вони... кожен солдат на рахунку. Да? Тобто немає такого, що там не потрібний. Кожен солдат на рахунку, кожен має виконувати якусь функцію. Вони розуміють свою важливість в підрозділі, вони дивляться на інших, і цей стан, в якому... не стан, а... Ну, це ком'юніті. Ком'юніті, в якому вони знаходяться, вони під цим впливом отримують, у них стає більше у самих мотивацій. От, вони хочуть більше зробити. Ну, і так воно рухається. Ну, і з іншого боку, там, поки ти не спробуєш, поки не побачиш на власні очі, що це ось так діє, ти не перестанеш боятися. Бо багато людей, вони, уявляючи, там, просто чуючи слово армія, вони ще по старій звичці, вони уявляють щось пострадянське, щось, коли ти береш граблі і йдеш підмітати плац. Да. І, і от такі штуки у багатьох людей, коли вони стикаються з нормальними підрозділами, з нормальними командирами, вони дуже швидко проходять. Чи є випадки, коли до вас переводилися з інших підрозділів? Чи це можливо? І як це зробити, якщо за потреби? Переводяться зі Збройних сил, не з усіх підрозділів, але майже з усіх підрозділів, переводяться за бажанням через... Подаються заявки у нас на сайті, от, і далі з рекрутинговим центром вони вже там... Тобто, якщо командування бачить, що ця людина справді потрібна, і вони, вони включають вже... Через співбесіди, співбесіди. Умовно, якщо в мене є мій друг, який служить там в іншому підрозділі, я знаю, що він там хороший спеціаліст, там, ну, умовно, там СПГшник, да? І я хочу його забрати до себе в підрозділ, він хоче до нас в підрозділ, через співбесіду. А на що ви звертаєте увагу, щоб не було цього? Тут ви бачите вперше людину мобілізовану і розумієте, ага, гіпотетично він підходить в Азов. Якщо це треба розділяти, якщо це якийсь спеціаліст за напрямком, то йому можна просто задати питання за напрямком. Самі найпростіші. Якщо це простий піхотинець, який каже, що він там теж та я, от ми з чого почали, що ми готуємо спочатку піхотинців базової підготовки. І от ми задаємо просто базові питання. А якийсь можна приклад, ну, от самого базового запитання, яке там розповсюджене, яке не буде спойлером сильним? Для піхотинця, наприклад. Давайте так. Я просто я ці співбесіди не проводжу. Ага. От, тому я не можу сказати найрозповсюдженіше. Але, ну, щоб ви запитали. Але от з чим стикнулися, це є таблиця перевищень при стрільбі з автомата Калашникова. Тобто
Ми шаримо. Колись таке було. Да. От. І ми просто запитуємо таблицю перевищень, банально. Ну, тому що ти не зможеш влучно стріляти, не знаючи цих перевищень. Ну, просто не зможеш. От. І просто не знають. І не знають взагалі, що така є. І, ну, не розуміють, що куля летить не просто отак, отак, і там десь в стратосферу улітає. Ну, розумієте? Ну, да, прості питання. А чи співпрацюють з вами психологи при відборі? І взагалі, чи є штатні психологи у Азові? Чи це тільки бойова підготовка і все? Ну, взагалі є. Вони проводять заняття на базовому курсі, там розповідають, пояснюють, як правильно працювати зі стресом, працювати в колективі. Ну, такі базові абсолютно речі для того, щоб рекрути, які прийшли, їх видернули з цивільного життя, і їм треба адаптуватись. І от у них перший період, перші тижні, вони досить складні. От, тому для них треба оці моменти дещо, ну, там, в деяких місцях пояснювати. Підготувати. А от, ну, якщо уявимо собі картину, що там людина не по мобілізації, а дійсно захотіла в Азов, і вона хоче потрапити до вас, потрапити на курс. Які там от перші кроки, що потрібно зробити, і як буде виглядати взагалі от його перші кроки в Азові? І чи є там спочатку, умовно кажучи, якісь випробування, і потім ти мобілізуєшся? Чи ти приходиш, проходиш співбесіду, вже якби мобілізуєшся і вже готуєшся? Чи тільки через відбір, тільки через співбесіду? Ні, якщо є бажання, через рекрутинговий центр, через сайт Азову подається заявки. Зараз все одно всіх, юридично майже всі це мобілізовані. Тобто ти зараз не підпишеш контракт. Їх підписують там іноземці, наскільки я знаю, там ще, може, деякі категорії людей, а всі інші приходять на службу, будь-який підрозділ, навіть якщо самі, вони стають мобілізованими. От. Через сайт, через рекрутинговий центр. Далі йде, ну, юридичні моменти, документи. І потім, коли їх оформлюють офіційно, тобто вони стають військовослужбовцями, вони очікують базового курсу бойової підготовки. Набирається певна кількість людей, курс запускається. Ну, от перші кроки, я би сказав, це от базовий курс бойової підготовки. А коли базовий курс — це 2 місяці, десь приблизно? Базовий курс, він може бути, це зараз дуже воно змінюється. Змінюється. Все відповідно до обставин і умов. Місяць, мінімум, от, до 2 місяців, від місяця до 2. Кирило, я зараз на секунду по процедурі, тому що нас слухають дуже багато людей, і треба розуміти, що ти приходиш, коли у військкомат, чи можеш ти прийти вже заздалегідь з тим, що тебе направлять в Азов? Що для цього треба робити? Тобто ти спочатку звертаєшся до центру, або ти приходиш спочатку в військкомат і кажеш, я от хочу в Азов. Якщо прийшла повістка, ти прийшов. А воєнкома є запит зовсім в інший підрозділ, і він відправляє туди. Тобто як зробити так, щоб по мобілізації потрапити саме до вас? Це дівчинка, яка в нас займається рекрутингом, от, вона знає ці всі нюанси. Просто телефонуйте у центр рекрутингу, пишіть центр заявку, і вони, я так розумію, що вони пояснять, що можна зробити доручення, наприклад, відношення до військкомату, що от вас чекають безпосередньо тут і там. Тобто я розумію, що так, напевно, таким чином. Можна з'ясувати всі питання в центрі. Абсолютно, через центр комплектації вони знають майже на всі питання відповідь, тому це буде простіше. Я поставлю пряме питання. Я жінка, мені 47 років, я фізично не підготовлена, я непогано знаю основи там першої медицини, я пілот БПЛА. І я королева трешу. Я підходжу до Азову? В піхоту, так. Рішено. Шикарно. До речі, теж це ж пройти підготовку одне, а потім потрапити в підрозділ — це трошки інше, тому що ми от закінчуємо курс, і ми даємо рекомендації, куди ми рекомендуємо, тому що командири мають на них розраховувати. Да, якщо він в силу своїх там якихось проблем, або психологічних, або фізичних, просто не може він цього зробити. Командир буде на нього розраховувати під час виконання завдання, він завдання не виконує.
ну і от буде, не буде результату. Тому ми даємо рекомендації. От, отак сходу сказати, умовний рекрут, ну, потенційний рекрут, да, приходить і от, чи піду я в піхоту? Ну, давай подивимось, чи зможеш ти піти в піхоту, або чи зможеш ти стати БПЛАшником, або снайпером, або розвідником, або там танкістом. Якщо ти не можеш, то ні. Ну так. Да. Чи вистачає вам часу на те, щоб ну, самому і там певним чином вдосконалюватись, якісь нові знання отримувати? Чи ви тільки от, займаєтесь з рекрутами і все? Ні, ну коли ти проводиш курс, ти займаєшся тільки курсом. Ну, єдине, чим ми займаємось, це фізично себе підтримуємо і іноді стріляємо. Ну, я більше мав на увазі, там, скажімо, нові зразки озброєння, тому що вони ну, надходять інколи. Чи є щось, з чим ви ще не вмієте працювати? А, я насправді дуже багато чого не вмію працювати, просто не доводилось. Mm-hmm. Просто в мене, от в мене така служба була, в мене просто мені не довелось багато з чим працювати, тому... Якщо зараз, якщо є можливість щось з чимось попрацювати, я за неї берусь обома руками. Тому. А що от із свіжого, скажімо, так, із останнього, що освоїли, що сподобалось? Що ви могли б сказати, прям от арка, прям да. А, от арка, да. Да. Ну, до речі, коли після ну, нас поміняли, ми пройшли реабілітацію, почали формувати батальйон. І наш батальйон почали озброювати канадськими C7A1 кальтами. Я ніколи в житті до цього не, ну, бачив, там, тримав в руках, можливо, два рази стріляв, ніколи не працював з AR-системою. Відкриття для мене було, і я типу, освоював. От, і, до речі, і от, то дуже класно. Клас. Там гвинтівка, 20-дюймовий ствол, я стріляв, просто на полігоні більше дистанції не було. Там майже 500 метрів можна закривати ну, досить влучно. Взагалі без ніяких проблем. Я там не суперстрілець якийсь там. От, до речі, Денис Квебек теж допомагав в цьому, в освоюванні гвинтівки. От, дуже ну, він складав. Такий один з основних адвокатів арки в інтернеті, і він досить так змістовно. Ну, не тільки, в принципі, але б все одно працювати з АК треба вміти, тому що... А АК – це кожному це база. Це база. Ну, та, от, речі, от, з приводу підготовки теж цікаве питання. Зараз багато людей, ну, вмотивувавшись тим, що потрібно захищати країну, ще не будучи мобілізованими, там, займаючись звичайно повсякденною роботою, да, ходять, займаються стрільбою, там, фізичною підготовкою. От, да. І чи бували у вас випадки, от приходить група рекрутів, і ви бачите, от що частина із них, ну, прям з нуля треба готувати, а частина, ну, вже майже готові бійці, які з усього вміють стріляти, гарна фізична підготовка. Все одно, більш-менш, ну, ви казали про індивідуальний підхід. Чи не бувало такого, що прям ви кажете так, ви йдіть... Дві групи. Да, типу дві групи. Ця група робить 200 віджимань, ця робить... 100. Скільки виходить? Та є таке, це буде залежати від групи, від ситуації, тому що ми стикнулися з тим, що як навчити цивільну людину стріляти. Це треба реально з кожним сісти на стрільбах і пропрацювати, що таке постріл. Що він має там декілька своїх певних пунктів, які треба виконати для того, щоб постріл був влучний. І це треба з кожним пропрацювати. Це кожному треба пояснити. Якщо ми розуміємо, що він влучно стріляє, в нього з цим немає проблем, є два варіанти. Він або просто продовжує робити те саме, тому що в будь-якому разі це буде корисно. От. Або ми можемо, ну це вже на місцях вирішується, там можемо нарощувати трохи йому складність. От, якщо ми роз... але якщо він там вважає, що він фраєр, ми йому даємо можливість. От, я скоріше, я чекав на це. Чи бувало таке, що ви такі, ага, зараз перевіримо. Так, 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 так. Ну, буває. Фраєр, молодець. От тобі гранатка з перчиком. Слухай, ну можемо ще багато всього запитувати, тому що зараз ми вже переходимо, знаєш, до того, що наші слухачі, про що вони там вже задурюються. Але перш за все, ми ще раз хочемо нагадати, що якщо просто пам'ятаєте всі ми пам'ятаєте, що, на жаль, ця війна продовжується,
і продовжуватися вона буде дуже довго. І ми всі можемо опинитися на фронті. І треба готуватися, готуватися і ще раз готуватися. І почитайте, будь ласка, зайдіть на сайт Азову, подивіться на анкети, на те, що говорять у рекрутинговому центрі. Підготуйте самі себе до того, що може статися завтра. Якщо у вас виникають будь-які запитання, ви можете зателефонувати на гарячу лінію. Всі питання вам розкажуть. Я думаю, це буде навіть простіше, ніж сидіти і в голові собі малювати якісь картинки. І я, до речі, скажу, що от за оборону Маріуполя в мене була така думка, не було тих знань, навичок і вмінь, які б мені не знадобились. І я думав, а де б взяти ще, знаєте, от просто там якісь моменти. Сидів і думав, от, ну, 95% того, що я знав, вмів або міг робити, доводилось і робити. Да, доводилось. От, і ще був якийсь відсоток те, що мені просто приходилось там вже по ходу діла. Не бійтесь, готуйтесь, вивчайте, вдосконалюйте свої знання, і якщо ви гарно нас послухали і зрозуміли, що це не страшно, ідіть в Азов. От, і дякую вам за службу величезну, дякую за захист. Нагадаю, що з нами сьогодні був боєць 12-ї бригади спеціального призначення Азов, Крило, позивний Масло. І до зустрічі. Дякую вам за запрошення. Come together. Тримає стрій. На радіо Рокс.